Доброго дня. Вибачаюсь, на мене напали, поможіть, будь ласка. На вас ніхто не нападав. А що це таке? Перевірка військових документів. Не знаю, все, до побачення. Станьте, будь ласка. Зупиніться. Бачите документи, будь ласка, шановні. Шановні. Буду показувати свої документи. Чому? Скільки вам років? Документи свої показувати. Мені 12. Скільки? 12. 12? То покажи, ми підемо. У мене в 12 років мають бути документи? Так. У вашій щетині я бачу, що вам як мінімум 25. Будь ласка, ваші документи. Ваші документи, будь ласка, шановні. Покажіть представнику поліції свій документ. Мене затримують. А якщо ви перебуваєте в розшуку, можливо, ви злочинець? Добре, ви. Що вживаєте? Все, всі наркотики. Ну, то... Можливо, ви злочинець? Там, можливо, я злочинець. Ну, я мушу перевірити вашу особу. Вимагати. Вимагати документи. Добре. Що посвідчують вашу особу. Громадянина України. Що не так? Зачекайте, будь ласка. Будь ласка. Ми тебе не станьте, будь ласка. Станьте, чого ти мене держиш? Станьте. Вичините опір. Знаєте? Вичините опір представнику влади. Ні. Так. Давайте. Гугліть. Давайте я вам загуглю. Яка стаття має бути? 32. Про національну поліцію кажемо, що поліцейський має право вимагати в особи. Давай, покажіть. Що поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення неї документів, що посвідчують його особу та або документів, що підтверджують. Будь ласка, можете я прочитаю і ви мене не збивайте. Він стояв біля забору. Ще відео є. Ще цього зараз щось. Наш не зараз ламається. Ну дивіться, що він робить. Дивіться. Не успокойся, а ви зніміть з нього. Дивіться, що він робить. Ви зніміть з нього ручку. Зніміть з нього ручку. Я не знаю адресу. Шукайте в інтернеті. Право ігнорити. Я не маю права ігнорити. А він не людина. Немає. Підожди. Ти не ламай рук нічого. Не лізь. Скажіть, будь ласка, ви, можливо, правда вам потрібна швидка для того, щоб вам складно, вам щось потрібно, може, для того, щоб все ж таки приїхала швидка медична допомога? Ні. Не потрібно? Ні. В даний момент ми вам стане закону вимогу пред'явити документ, який засвідчує вашу особу. Вам більше ніяких вимог не я ж можу відказатись. Чи я не... Ні, ви не можете відказатись. Я не можу відказатись. Ну, то я відказую. Прийдіть, будь ласка, ваші документи.